Фокус. Слідами руїн. Харків. Своєрідний український Чикаго. В умовах бурхливого розвитку індустріальної урбанізації другої половини 19 століття саме це багатонаціональне місто висунуло і сформувало ідеї, що стали рушієм модернізації проєкту «Україна» у 20 столітті. Радянська історіографія традиційно представляла Харків як пролетарське місто, пов'язуючи це з великою кількістю промислових підприємств. Але це був лише міф. До прикладу, у 1909 році населення міста складалося з 8,5 тисяч робітників і, на противагу, 10 тисяч студентів. Місто все ж відігравало роль осередка просвітництва, що і позначилося на його подальшому культурному розвитку. Історично склалось так, що під впливом державницької політики харківська еліта була переважно русифікована, проте українськими залишалися нижчі прошарки міської громади та мешканці області. Водночас у середовищі харківської інтелігенції безперервно з'являлися представники, які щиро любили український народ. Вони писали українською, збирали пам'ятки української історії. Значний внесок в збереження української культури міста зробив Харківський університет. Парадоксально, але створений як засіб русифікації, він став рушійною силою розвитку українознавства. На його базі за активної участі професорів створювались етнографічні, лінгвістичні та історичні групи та гуртки, які об'єднували зацікавлену молодь. Видавалися перші українські газети і журнали, організовувалися наукові товариства. Національний літературно-меморіальний музей Григорія Савича Сковороди. Село Сковородинівка, Харківська область. Архітектор невідомий. Стиль – класицизм. Село оточене невеликими лісовими масивами. Воно лежить на березі безіменної річечки, яка через 1,5 кілометра впадає в річку Кадниця. Відстань до Харкова – біля 50 кілометрів. Село вперше згадується 1732 року як хутір, що належав вільшанському сотникові Івану Ковалівському. На честь свого засновника у 18-му, на початку 20-го століття, село називалось Паниванівка. У сучасному селі Сковородинівка розташований один із найвідоміших музеїв Харківської області. Музей-садиба Сковороди, у будівлі якого свого часу доволі часто гостював у власного товариша Андрія Ковалівського, богослов, поет і педагог, видатний філософ свободи Григорій Савич Сковорода. Пізнай себе! Григорій Сковорода зрікся світу і кар'єрного росту, хоча й мав високі досягнення та блискучу освіту. Замість родинного затишку обрав постійні мандри і аскетичний устрій життя. І попри все був щиро щасливою людиною. Сковороду цікавили теми Бога і знань, любові і дружби, душевного спокою і гріха, людських вад і людської сили. Стрижень його філософії – самопізнання, внутрішній світ людини, її внутрішній космос, її внутрішній всесвіт. Подорожуючи Європою та маючи можливість відкривати нові світи і країни, Сковорода завжди повертався в Україну. 1794 року в садибі родини Ковалівських помер український філософ Григорій Савич Сковорода, який проживав тут з 1790-го. 1919 року у будівлі починає працювати сільська школа. 1922-го, згідно клопотання викладачів та студентів Харківського педагогічного інституту, село було перейменовано в Сковородинівку. В інтелектуальних колах активно обговорюється ідея створення меморіального музею Сковороди в садибі Ковалевських. 1972 року – офіційне заснування літературно-меморіального музею Григорія Савича Сковороди. Встановлення пам'ятника Григорія Сковороди – скульптор Кавалерідзе.
2008 року указом президента України музей отримав статус національного, до ансамблю якого входять садибний будинок та парк. 2009 року меморіальний комплекс отримав статус пам'ятки історії національного значення. 2012-го започатковано літературно-мистецький фестиваль «De Liberate». Світлий одноповерховий будинок, побудований в класичному стилі, стоїть на невеликому пагорбі. Одна з його кімнат – меморіальна. Тут відтворено автентичну атмосферу, що оточувала Григорія Сковороду в останні роки його життя. Будинок-музей оточує старовинний парк, крокуючи по алеях якого можна спуститися до ставка, де на березі стоїть 700-річний дуб, котрий пам'ятає і самого мандрівного філософа. В ніч з 6 на 7 травня 2022 року будівлю знищено внаслідок влучання російської ракети в крівлю будинку. Вигоріло 280 квадратних метрів приміщення, втім зовнішні стіни будівлі уціліли. Нині опрацьовуються проєкти капітальної реконструкції будівлі. Локус. Слідами руїн. Національний літературно-меморіальний музей Григорія Савича Сковороди, село Сковородинівка, Харківська область. Григорій Сковорода – чи не найвідоміший український барокковий філософ. Чому нам важлива його постать? Чому важливо говорити про його філософію? Чим він важливий для України? Насамперед тим, що його постать, його філософія свідчить про тяглість української філософської думки, принаймні від 18 століття, а то й швидше, та, тому що він є такий перехідний елемент. Його постать свідчить про українську культуру, як про культуру європейської традиції. Його філософія говорить про українську культуру не тільки в руслі етнографізму чи народної культури, як це намагалася представити російська колоніальна політика, але й як про високорозвинену культуру з розвиненими науковими та філософськими концепціями. Філософія Сковороди виводить Україну на тло інших європейських національних держав, ставить її поруч із ними. Росія намагалася і намагається досі вкрасти це ім'я в українців. В багатьох російських текстах зазначається, навіть наукових, що Сковорода – російський філософ, бо більше, що він засновник російської релігійної філософії. І це теж робиться з метою певних колоніальних стратегій. Минулого 2022 року ми мали відзначати 300-річний ювілей цього видатного мислителя. Прикметно, що саме в цьому 2022 році росіяни обстріляли музей Сковороди. І не тільки, обстріляли також Національний педуніверситет його імені. При цьому обидві будівлі зазнали значних руйнувань. І в обох випадках неушкодженими залишилися пам'ятники видатному філософу. Музей Сковороди розташований у маєтку 18 століття, де останні роки свого життя працював і біля якого був похований Григорій Сковорода. Це місце важливе для української культури. Назагал кожне суспільство культивує свої місця пам'яті. Відомий французький дослідник, представник школи Аналь П'єр Нора – говорив, що місця пам'яті – це місця, в яких укорінилася пам'ять спільноти. Через них спільнота маркує свою територію, оскільки саме тут реально чи віртуально присутні сліди її історії. До ювілею Сковороди в Україні готували зміну концепції музею, планували відреставрувати будівлі комори і клубу, де колись знаходилася контора поміщиків, які ще застали філософа за життя, намагалися повністю переосмислити простір садиби, створити лекторії, нові музейні приміщення, поставити філософський фонтан. Проте не судилося, як ми знаємо, Росія внаслідок бомбардувань сильно зруйнувала цю будівлю, цей музейний комплекс.
Проте, попри значні руйнування будівлі, реставратори, які намагалися обстежити це місце, обстежили його, вважають, що будівлю можна відбудувати. І, власне, стосовно відбудови самого музею, напевно, думка є однозначною. Вважаю, що тут потрібна фахова дискусія, але відбудовувати обов'язково. А чому потрібна дискусія? Дискусія потрібна тому, що навіть про час перебування філософа у Сковородинівці відомо дуже мало. А з кінця 18 століття садиба була серйозно перебудована, а й багато будівель було втрачено. Звісно, варто відновлювати все, що можливо відновити та зберегти. На щастя, збереглася віртуальна екскурсія музеєм на сайті ukraineopen.com. І гадаю, що ці форми варто поєднувати. Не тільки можна, і варто поєднувати, як виглядав музей до руйнування і як він виглядатиме після відновлення. Також, гадаю, варто залишити як частину експозиції певні руйнування, які були здійснені російською ракетою. Мабуть, усі українці, і не тільки українці, бачили в ЗМІ фото з уцілівшим пам'ятником Сковороді серед руїн музею. Вважаю, що доцільно це зберегти по мірі можливості, як нагадування того, чого забувати не можна. Аляйда Асман, німецька дослідниця, яка досліджувала проблеми Голокосту і місця пам'яті, пов'язані з Голокостом, власне, роздумуючи над місцями пам'яті, прив'язує їх до конкретних місць, де вже діяла людина, в протиставленні до абстрактного простору як сфери людського планування. Вона каже, що місце, на відміну від простору, пов'язане з людськими долями, переживаннями, спогадами, котрі почасти проєктуються на нього через пам'ятники. Поняття простору містить в собі потенціал планування, скерований на майбутнє. Поняття місця несе в собі знання, що відноситься до минулого. Тому дуже важливе значення вона вважає слід надавати травматичним місцям і пов'язаним з ними травматичним подіям, наголошуючи на необхідності виокремлення в контексті колективної пам'яті, пам'яті переможців і переможених, жертви і злочинця, і в цьому контексті і свідка. Важливо, думаю, дослухатися до слів Аляйди Асман, бо музей в Сковородинівці – це вже не тільки про Сковороду. Музей в Сковородинівці – це ще й про нас, це ще й про сина директора, який теж постраждав від цієї російської ракети. Це про весь український народ, який постраждав від російського вторгнення і від російського вторгнення, яке є наслідком колоніальної політики Росії. Тому вважаю, що музей Сковороди може стати, відновлений музей Сковороди, може стати нам тут у нагоді.